Того дня я прокинувся аж о 9, бо напередодні повернувся після вечірньої зміни. Тому одразу заснув і нічного вибуху не чув. Вранці дружина прийшла з базару і сказала, що на станції аварія. Був вибух, загинули люди і що на базарі заборонили продавати зелень і капусту. Я сказав, що такого не може бути. Подивився на вулицю, там поливальні машини мили асфальт іноді. Колись на ЧАЕС вже була невеличка аварія, тоді теж мили вулиці. Тому я й цього разу не подумав, що це масштабна катастрофа. Я взяв нашу дворічну доньку і пішов гуляти. Я досі вважаю, що це було моєю найбільшою помилкою. На вулицях уже були БТРи з дозиметрами, але офіцери закривали прилади, щоб не було видно показників. Паніки не було. Місто жило звичайним життям. Люди засмагали на пляжі. Я дійшов до околиці міста. Звідти було видно ЧАЕС. Руїни 4-го реактора. І ось тоді я зрозумів, що відбулося щось страшне. Я схопив дитину і побіг додому. Вдома я сказав, на вулицю не виходити, зачинити вікна, мити все розчином марганцівки. Увечері я мав заступити на зміну. Я не сумнівався, що маю це зробити. А хто б тоді локалізував аварію? Я не міг би потім жити з цим. Коли ми їхали повз зруйнований реактор, я побачив його фактично у розрізі. Було зрозуміло, що він дихає в атмосферу, викидаючи величезну масу радіації. Я жахнувся за дітей, за родину. На в'їзді до станції стояли піддони з марганцівкою, мити взуття, щоб не заносити радіацію ззовні. Тобто на вулиці було гірше, ніж усередині. Дивитися на криваві сліди від марганцівки було важко, бо вже було відомо, що загинули люди. Дозиметри в нас забрали. Переступати через купи одягу пожежників на підлозі було важко, бо ніби через людей переступаєш. Я увійшов до машинної зали, подивився на дах 4-го блоку. Більшість із кнопок на щиті управління вже не діяли, тому ми відімкнули другий блок, порушуючи інструкції. Але якби ми цього не зробили, то він сам би відімкнувся з іще тяжчими наслідками. Я переконаний, що більшість наказів урядової комісії були помилковими і призводили до збільшення масштабів катастрофи і до безглуздого надлишкового примінення людей.